Новорічні свята закінчилися, а це означає, що час прибирати ялинки. Ті, хто в домівках прикрашав живі дерева, почали їх виносити. Як правило, ось так, на прибудинкові смітники. На таких купах дерева можуть лежати тижнями. Допоки їх не приберуть комунальники. Іншого способу утилізувати ялинки у Кропивницькому не існує. Наші комунальні підприємства – це ЖЕО, управляючі компанії, які займаються наведенням комунального порядку на прибудинковій території, також будуть допомагати і долучатися до вивозу даних ялинок, також на полігон твердих побутових відходів. Лише наступної зими ЖЕО номер 3 планує закупити подрібнювач гілля. Вона стоїть в районі 110 тисяч. Економічно це дуже вигідно. Практично за 2,5-3 роки окупаємось повністю. Однак комунальники зазначають, кількість живих ялинок щороку зменшується, адже люди все більше обирають штучні новорічні дерева. Ну, ялинку ставили? Да. А яку, живу чи штучну? Штучну. Тих, хто продовжує купувати живу, після свят просять акуратно складати дерева біля сміттєвих контейнерів або самостійно вивезти на Завадівське сміттєзвалище. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.